Україну почало замітати. Хуртовини, поривчастий вітер та снігопади у центральній області та Київ приніс південний циклон. Таку погоду синоптики прогнозують на найближчі пару днів, а у вихідні очікують на морози. Курделити в Києві почало на світанку. Схоже, єдині, хто радіють – діти. А от водії не в захваті, хоча визнають – колапсу поки що немає. Ну, в основному, так. Да. Центральні вулиці вибрані, да. От ви бачите самі, тут ні. Чиновники та комунальники звітують, до опадів підготувалися заздалегідь. Вночі головні дороги посипали спеціальною сумішю, а від рання на вулицях чергують снігоприбиральні машини, але поки що прибирати їм нічого. Через плюсову температуру сніг тане. Ну, поки опади невеликі, ми стоїмо, трошки підуть більше, ми поїдемо робити. Ну ви ж бачите, у нас і отвали стоять, і повні бункери солі, так що ми наготові. Після обіду в Києві снігопад посилився. У місто перестали пускати вантажівки. Для водіїв, які застрягли на в'їзді до столиці, обіцяють відкрити пункти обігріву. У Черкасах та області сніг не припиняється зночі. Ще до обіду насипало 15 сантиметрів. Розчищають його понад 200 двірників. Але ледве встигають. Тротуари перетворилися на ковзанки. Тільки що їхала, здивувалася. Слизько, якщо ще приморозить, фігурне катання буде це для нас. На дорогах ситуація трохи краща. Основні магістралі розчищені, а от на другорядні сил не вистачає. Почали вносити не лише рідкий реагент, а і сіль, зволожену сіль, для того, щоб на дорогах весь цей сніговий покрив він перетворювався в кашу, яку ми потім будемо прибирати. Засипало і Кропивницький. Дорожні служби працюють у посиленому режимі, однак не минулося без заторів. Ну, якщо немає нагальної потреби, навіщо брати машину? Зараз можна пройтися пішки. І хоча дороги чистяться, але ж, ну скажімо так, їздити досить складно. На Херсонщині цієї ночі у сніговому полоні опинилися понад 60 вантажівок. Через заметілі та ожеледицю дороги у Береславському та Нововоронцовському районах стали непроїзними. Застрягли і легковики, втім здебільшого на підйомах буксували фури. Тож доводилося викликати рятувальників. Без електрики в області залишились 15 населених пунктів. Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Марина Михайловська. Подробиці телеканал «Інтер».